Українська збірна з футболу повернулася додому. Літак із командою на борту приземлився в аеропорту Бориспіль близько 17-ї. Кілька сотень болівальників приїхали, щоб сказати дякую підопічним Андрія Шевченка. Адже попри те, що напередодні синьо-жовті програли англійцям із рахунком 0-4, українська команда вписала себе в історію чемпіонату Європи з футболу, бо вперше наша збірна вийшла у чвертьфіналу змагань. Як фани зустрічали футболістів? Валерія Павленко розкаже. Побороти Англію українській збірній з футболу на чемпіонаті Європи не вдалося. Та попри невдачу, в останньому матчі команду з нетерпінням чекали вдома. Кілька сотень уболівальників зібралися в аеропорту. На них чекає вся ця кількість вболівальників, які прийшли їм подякувати. За гарний виступ, за такий історичний момент. За цей неймовірний турнір, який ви нам подарували. Уболівальники певні, через поразку нашим гравцям засмучуватися не варто. Кажуть, вихід української збірної у чвертьфінал Євро вперше в історії – це вже перемога. Вони вже є молодці, і це для них дійсно гарний результат. Те, що вони вже пройшли у чвертьфінал, це вже вони молодці. Літак із футболістами мав прибути ще о 3-й годині дня. Та вболівальникам довелося почекати, рейс затримали. Трохи більше, ніж 2 години очікування. І на екрані вмикають пряму трансляцію з борту літака. Футболісти приземлилися. Вони ж то думають, що їх ніхто не зустріне, що вони сядуть собі в автобус. Ще півгодини. І ось вони – учасники чемпіонату Європи, які вперше дійшли до 1/4 фіналу. Усміхнеться доля. Замість втомлених грою та перельотом футболістів говорив тренер Андрій Шевченко. Я благодарен вам за таку підтримку. Ви не розумієте, як це було важливо, коли ми виходили на ігри. Я хочу поблагодарити ребят за ту самоотдачу, за то желання і за той футбол, який вони показали. Слава Україні! Після подяки фанам гравці збірної поспішили до рідних, адже вдома вони опинилися вперше з початку чемпіонату, який стартував ще 11 червня. Валерія Павленко та Іван Лємєхов, 5 канал.